Ні, там, де ти сиділа. Так, сюди. Давай, я вам тримаю. А чому мені не можна перший? Ну, ми так домовилися, що ти там сидиш. Кулька впала. Опа. А на наступну програму можна все буде перший. Добрий можна. Дядя Максим. Чекайте. Кулька впала. Нічого страшного. Що? Привіт, це програма 4+1. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Денис, Саша, Діана і Віктор. Сьогодні я пропоную вам поговорити, ну, ми про зараз космос. На Землі, про космос, правильно. Ви би хотіли полетіти у космос? Давайте так. Ні, там дуже страшний вітер, там даже залізячку понесе, саму таку тяжку. Я хотіла полетіти в космос, але там страшно, а вдруг там щось з ракетою случиться. Хто вперше полетів в космос? Хто? Стрілка-білка. Хто така Стрілка-білка? Це дві собачки. Це з України, хто перший? Це вже насправді було. Так, було це насправді. Тобто спочатку собаки полетіли, так? Правда, це? Так, правда. А перша людина, це у Росії була. Перша людина, українці були другі. А от хто, як це перша людина назвала, як його ім'я було? Це українці другі. Ну, а як ці собаки себе там почували у космосі? От нормально, білка і стрілка. Може. Ні, будь-які почували, слухали музику. Але вони ж там літали. І слухали музику. І так брали, і так. А хотіли з'їсти будь-як. І тут крихітки. Мені саме дивно. Чого американці, коли полетіли на місяць, вони поставили прапор? Чому вони це зробили, до речі? Бо німецький прапор що... мають знати американці теж. Ой, ти й самі. Тому що треба якщо б вони полетіли. Не перебивайте. Якщо б вони полетіли кудись в іншу країну, вони б не знали, що це за країна. А так прапори показують, що це за країни. Не можна. Так, Діана. Інопланетянин. Показувати, який прапор, вони потім туди зруйнують місто. І інопланетяни не існує. Так, чекайте. Зараз не про це. Чекайте, Діана. Я дивився новості, що там такий квадратна голова, квадратні руки, квадратні ноги. А як він ходить? І квадратні вухи. От. Як готують на космонавта? Як його готують? Що він має знати? Діана. Він має знати правила, як треба літати, і правила в ракеті, якщо буде пожар. А будь-хто може полетіти в космос? А я їй мені це казала. Це можуть полетіти ті люди, які знають правила, яких вони пояснили, як треба в космос, які знають добре, що це таке космос, які знають, що треба робити в космосі, які знають добре літати, які раніше колись літали. Навіщо їм скафандр у космосі, Діана? Щоб не понесло. Віктор. Щоб не понесло, бо скафандр це тяжке, а вітер там ого-го який, камеру понесе. Діана. Там вітру нема. Є. Там ще кисню нема. Там тяжіння. Да, і там стали шалони, як це називається? Шалони. І ставлять тут такі балончики. І вони... Це балончики з диханням. Да. І вони... балончики з диханням, коли вони виходять в відкритий космос. Коли вони взагалі з ракети виходять. Мені і тоді вони мають дихати, так? З якогось балону, там, так? Так, да. А то там у космосі сусла, немає нічим там дихати, там нічого нема такого, щоб дихати, там можна задихнутися і зразу померти. Космонавтам буває сумно там у ракеті у космосі? Буває. Деколи може полетіти один космонавт, і йому може бути сумно. Так не буде сумно, якщо візьме велосипед і буде кататися в космосі літати. Що таке сила земного тяжіння? Що не це знаю. Таке?
Це Діана. Я знаю. Це там... коли тягне у них. Можна ні договорити? Давай. Носили з молочезіні, та то лише стоять і не можуть піднятися легше. Це тільки в космосі. А слухай. А в космосі вона є, ця сила, чи її нема? В космосі є. Сила тяжіння є, але вона тягне уверх, а в нас сила тяжіння знизу. А я питався бабусі, що білий світ існує, і ще зірки. І чорний. І зірки, якщо зірка буде падати, вона роздаве нашу всю землю. Вона така велика, а маленька, здається, бо вона дуже далеко. Що таке, до речі, метеорит? Да, зірки виглядають. Метеорит – це метеорит. Такий камінь. Це такий величезний камінь, який падає від... Це метеоритний дощ називається. Слухайте. Ні. Да. Метеорит, він великий. Ні. Я Дениса хочу послухати, що таке метеорит. Я думаю так, бо коли метеорит упав на динозаврів, він, я думаю, що він поламався на кусочки і потім, знаєте, такі від метеорита, знаєте, такі літають космос. Коли паде зірка, ви загадуєте якісь бажання чи ні? Так! І в мене воно не збулося. Не збулося? Та бо ти запізно майже, або зарано загадав. Я за секунду загадав. Воно ще не встигло політати, і я вже загадав. Бо це мої проблеми, ти зарано загадав. Якщо б от падала якась комета, так, якийсь метеорит дуже великий на землю, як її можна врятувати? Ніяк уже. Що падало? Метеорит великий, от на землю би падав. Вже ніяк. Чи можна якось врятувати тоді планету? Ні, чи ні? Вже буде тоді великий вибух. Треба ракету на метеорит направити. І тоді ракета розіб'є метеорит і стане той метеорит маленьким. На маленькі кусочки. Хороша ідея. Космос без кінця і краю? Ніхто не знає. Є кінець. У нього є кінець, так, десь? Так, да, там вже буде маленька-прималенька плямка. То нас світ це як маленька плямка, але вже там буде біло-біло і все, нічого не буде. Що таке супутники? Супутники. Супутники – це таке, що можна дивитися на небо, на зірки. Супутники – це те, що робить такі хвилі зв'язку. Якщо б ви летіли в космос, що б ви з собою взяли, Діана? Ми б взяли харчі, Діана, чим чекай, їсти. Бутики гарячі, бутики і з м'ясом бутики, і з сосискою. Я взяла з собою космос, їжу, кисень взяла. Який кисень? А я б тільки м'ясо. Ковбасу. От іншопланетяни, вони існують чи ні? Ні, ніколи не бачили з нас. Справді зелені голови, тоді ні. Вони не існують. Вони Діана. Не існують, вони можуть дуже далеко існувати та ігрушки. Або взагалі не існують, якщо. А вони можуть існувати ігрушечні. Ну, вони Діана. Існують, ми ще вони я почув тебе, Саша, я почув. У шоу показали літаючу тарілку, яка опускалася до вулкану. О, Боже. А ви бачили вчора таке, що летіла зірка? Це було... Це що таке? Це летіла зірка да. така. Це ще було після вчора. Не після вчора, а позавчора. Да, позавчора. Да. Вона була моргала різними кольорами. Ми з мамою рішили, що то був супутник. Який супутник? Ракета! Самольот! Я перше сказала! Який самольот? На небо! Добре, дякую, прощаємося. Ракета то була, бо у ракети є така довга паличка, і на цій паличці є така лампочка, на якій різні кольори моргають, щоби звичайно іще одна ракета не збилася. Все, дякую. А для чого тоді всі, що в космосі, прихопить із собою парашут? Вони беруть, якщо тут такі ж щоб не кидали розбилася ракета, вони полетіли так додому. Ні, якщо у ракеті кінчився газ або ще щось, то вони стрибають униз.
ніж парашутом. Ні, то ракета має парашут. Це була програма 4+1. Сьогодні ми говорили з вами про космос. Який би він не був, краще залишатися нам з вами на Землі. У нас в гостях були Денис, Саша, Діана та Віктор. До побачення.